Шерстяні жилетки, пледи, шапочки, рукавички, шкарпетки та іграшки. Усього 14 комплектів передали учасниці клубу «28 бетель» Вінницькому центру матері та дитини. Речі для дітей в'язали 6 майстринь, каже координаторка клубу на Вінниччині Віра Ящук. Комплекти у нас різні. Значить, повний комплект – це жилеточка, шапочка, носочки і, можливо, навіть пледик. І плюс ще ігрушка комфортер. Но чаще всего у нас затребованы шапочки, носочки и игрушки. Поэтому у нас два вида наборов. Учасниця клубу Євгенія Лученко каже, речі для новонароджених в'язали за спеціальною схемою. Вес діток менше 600 грам, від 600 до 1200 грам, від 1200 до 2 кг і від 2 кг до 3. І от, відповідно, от цьому весу, от шапочка, об'єм голови 15,5, глибина 9. Если вес от 600 до 1,2 кг, 15,5 см, 25 см. В общем, вот размерчики. В мыльном растворе или в детском мыле, или в мыле в хозяйственном растворчике стираем, да, обязательно сушим. И чистенькое передаем. Комплекти в'язаних речей учасниці клубу передали недоношеним дітям. Таких у центрі матері та дитини нині 5, каже завідувачка відділення інтенсивної терапії Наталя Шовкопляс. Додає, цей одяг допоможе передчасно народженим дітям зберігати тепло. М'які іграшки восьминоги теж виконують свою функцію. Осьминожка вкладається в ручку і тактильно, якби ребенок її трогає, вважається, що це якби він трогає пуповину внутріутробного мами. Діти у нас знаходяться в кювезах і на реанімаційних столиках, в памперсах, де к телу їхньому крепиться температурний датчик і йде контроль температури. Шапочка одягається, ну, для того, шапочка і носочки, тому що потеря тепла у ребенка йде через голову і через ножки. У реанімацію Суспільне не впустили. Ці фото дітей у в'язаних речах нам надали батьки. Аби пошити 14 комплектів, майстриням знадобився місяць, розповідає Аліна Бабина з Гнівані. Каже, в'яже із 100% вовни та бавовни. Має бути сама звичайна техніка в'язання. От лицева гладь, вона йде з виворотньої, от вона йде повністю однаково. Тобто ніяких ні узельків не має бути. Якщо дірка укоси, там вона йде на виворотні, вона діткам буде заважати. Буде, тим більше дітки не доношені, дуже ніжна шкіра. Тобто ми в'яжемо повністю, щоб не було ніяких нігде ні бугорків, ні кудзиків, взагалі нічого не має бути. Навіть от всі йдуть жилеточки, вони йдуть без застібок. Аби зв'язати один такий комплект, потрібно щонайменше 200 гривень на нитки. Купують їх за власні гроші, каже Бабина, допомагають і небайдужі. Людмила Тарасюк свого Сашка народила на 7-му місяці вагітності. Тоді, каже, її син важив менше кілограма. Зараз він під наглядом лікарів у центрі матері та дитини росте та набирається сил. Майстриням дякує за речі. Сьогодні 35 днів, і ви знаєте, вага вже 1,270 кг, так що ми підростаємо, набираємося сил. Це наш перший одяг, ми нічого не купували ще. Зігріває не тільки лампа, не тільки монітор, зігріває добре слово, зігріває віра. Юлія Вознюк, Володимир Чернєков. Новини на Суспільному. Вінниччина.